Максиме, в принципі, наскільки важливо для вас це очко було? І, в принципі, зараз, очевидно, кращі часи у вашої команди. І з кого вона скомплектована? Ось, розкажіть трошки про неї. По-перше, команда скомплектована в основному з футболістів району, тобто Тульчинський район, Кирнасівка, Тульчинський район. В плані нічі, психологічно в першу чергу, тому що ми почали не на кращим чином, у нас не були відсутні ведучі ігроки, і ми там, ви знаєте, результати 5-0, 4-0, ми дуже погано почали, але надіємося, що в дальнішому буде краще. В принципі, як вам сьогодні враження від суперника і на що розраховувати в цьому сезоні? Ми, в принципі, в цьому сезоні ні на що сильно не розраховуємо. Нам основне на іграти команду на будущі сезони, щоб можна було що додати, що в плані комплектації команди. А суперник дуже хороший, достойний і бажаю їм в дальнішому удачі.